пані та панове. Сьогодні в мене гостя, а значить пані. Неда Неждана. Пані Неда, це ваш псевдонім. Чому саме Неда? Неда виникла ще з дитинства, десь мені було років 4-5, а вже от пізніше я дізналася, що означає моє ім'я. Це означає крик про свободу, причому крик в небо про свободу. Ну, в цьому є якась така магія, тому що тема свободи для мене дуже важлива. Неда Неждана – поетеса, драматург, журналіст, ще хто? Ну, науковець, режисер. Так. Та як науковець, я кандидат наук філології, викладач періодично. Багато всього. Якщо вибрати щось одне, що головне? Драматург? Драматург. Напевно, те, що тобі вдається найбільше, це є твоя свобода. І подобається, мабуть, і подобається. Так. Дуже складна професія, тому що ти маєш шкіру носорога і серце лані. Чому? Тому щоб написати п'єсу. Так, тому що з одного боку ти маєш бути дуже емоційною людиною, пропускати все це через себе, через якісь такі болючі, страшні речі, тому що інакше це не буде зачіпати інших. А з іншого ти маєш бути жорстким. Субота, 29 червня, 11 година, 9 канал.